Воєнним злочинцем назвали Лукашенка в Європарламенті, ухвалили відповідну резолюцію, де засудили залучення Білорусі до розв'язаної Росією війни в Україні. Там підкреслили Лукашенко та пов'язані з ним чиновники, відповідальні за всі ті воєнні злочини, які чиняться в Україні, і мають теж постати перед Міжнародним кримінальним судом і трибуналом. Олександр Лукашенко, в свою чергу, заявив, що президент України Володимир Зеленський має зупинитися і піти на мирні переговори з країною-агресором Росією, якщо хоче уникнути величезних жертв і повного знищення України. Послухаємо більше. Все в руках України. Не тому, що я хочу спихнути цю тему на Зеленського та Україну. Дійсно, все зараз у руках України. Якщо вони не хочуть загибелі, до того ж у величезній кількості людей. Важко, тяжко, але треба зупинитися, треба це припинити, тому що далі буде повне знищення України. Це не те, що Путін говорив якось задовго до операції, що це загрожуватиме втратою державності. Це буде знищення України. Олександр Лукашенко. Ну і ще так звана аналітика від Лукашенка. Він заявляє, що інцидент з падінням ракети у Польщі 15 листопада подібний йому на договорняк, це в лапках. Каже, якісь є мерзотники, які саме так підставляють святе. І що це просто приклад потужної інформаційної війни, яку ведуть так званим колективним заходом і іншими недругами проти Москви і Мінська. Що там у нього в голові, хотілося б спитати так. У патологоанатома? У патологоанатома так, але ні. Зараз про інше трохи поговоримо. Альона Васильєва з нами на прямому зв'язку. Це білоруська опозиціонерка, політимігрантка, блогерка. Наші вітання вам. Вітання. Я думаю, ви з мого підходу до питання зрозуміли, що заяву Лукашенка, як мінімум у цій студії, а максимум, як максимум в усій Україні, сприймаються ніяк. Проте він заяви свої робити продовжує. На вашу думку, яку роль сьогодні відіграє самопроголошений президент Білорусі? І в контексті Путіна і заяв для нього, і в контексті Білорусі як країни полігону і донора боєприпасів і техніки для Російської Федерації? Лукашенко все больше теряет самостоятельность, вернее, у него ее не осталось практически никакой. Единственное, что он по-прежнему пытается, естественно, не из любви к Украине, сделать это сдержать собственную армию, потому что он понимает, что армия может повернуть штыки против него, и это его последний день. С другой стороны, он настолько зависит от Путина, у него настолько уже нет никаких вариантов, его вечно шпагат, когда он пытался и туда, и сюда, и вот этот когнитивный диссонанс, который мы слышали обычно в его словах, он же был с этим и связан, он пытался дружить со всеми, там прогнуться, здесь сесть на шпагат, а может там где-то выйдет, ему это удавалось 28 лет. А сейчас нет, все, это агония. И каждый раз, когда Лукашенко говорит, есть ощущение, что он пробил дно. Но с каждым новым шагом этой агонии дно пробивается все серьезнее. Я думаю, почему он так старается в своих словах. Совершенно четко, что есть конфликт, пока его сдерживание собственной армии и желание Путина, чтобы он не сдерживал эту армию. Вот здесь, возможно, его власти еще немножечко хватает. Отсюда и разговоры, что он может быть устранен самим Путиным, самим Кремлем. Его постоянно ему подкидывают такие ИПСО, психологическое воздействие. Саша, ты не вечно, у нас там может быть кто-то другой. Поэтому, поскольку он пока не входит в своей армии, он старается на словах максимально озвучить хотелки Кремля. Максимально. Вот максимально прогнуться, показать себя нужным. Я думаю, что вот это имеет место быть как раз вот эти два дня. Заседание ОДКБ и то, что было после этого. Мене цікавить більше ситуація не лише з ОДКБ, а й з внутрішньобілоруською ситуацією. Там чекають реально військових з Росії для того, щоб почати наступ на Україну знову, з одного боку, а з іншого боку дуже обурені тим, що Україна мінує територію України, яка на прикордонні з Білорусією, і вибудовують стіну. То, власне, де ж та межа? То наступатимуть чи не наступатимуть? Ну, і як каже Олександр Азаров, це колишній силовик, який зараз очолює там поступ проти Лукашенка, що військові таки виконують наказ Лукашенка. А вам як виглядає, пані Альоно? Я думаю, що так. Да. Я думаю, що
думаю, что энная часть, конечно, пойдет, при том, что низовые структуры, я не имею в виду российское главнокомандование, Жарашко поставила своих генералов и начальников, они давно стояли, а сейчас, в принципе, заменены все относительно адекватное руководство армии. Но вот что касается среднего, младшего звена, там желания воевать нет никакого. И я знаю про коммуникации и с оппозицией военных белорусских, и солдат, и средних, и низших офицеров. Поэтому это такой тонкий лед. Я думаю, что приказ будет отдан. Но, возможно, он будет отдан уже не Лукашенко. Пойдут, попробуют, скажем так, могут быть заградотряды. Но я не думаю, что пойдут 16 тысяч человек. Я всегда со скепсисом относилась к тому, что может быть вооруженный протест, но мне кажется, что сейчас Беларусь стоит близко к нему. Скажіть, будь ласка, а хто тоді буде Лукашенка самого охороняти, якщо його армія, ну, начебто, піде на Україну? Я не думаю, що Лукашенко віддасть цей приказ. Я думаю, що цей приказ... Лукашенко розуміє, що це буде останній його приказ. Він на той розтяжці, з якої вже немає ніякого виходу. От такий повніший цукцвант. Він не може не віддати приказ. Он его не может, он оттягивает этот свой конец, он это понимает, что конец есть. А отдать он его, то есть он не может не отдать и не может отдать, поэтому он крутится, как уж на сковородке. Я думаю, что если поступит такая конкретный момент отдачи приказа, я думаю, что отдать его может уже и какое-то лицо, но не сам Лукашенко. Рассматриваются же сейчас у Кремля всегда и запасные фигуры. Тем более Лукашенко окружен ФСБ, ГРУ, связанными. Все его генералы проходили, сейчас, которые близко, там, службы безопасности и все остальное. Все это люди ФСБ, относительно даже преданные ему из того окружения, которое, ну, как бы держало какую-то независимость, да, они уж тоже исчезли. Там все Россия. И мы понимаем, что удавка у него на шее крепка. Но он сам пришел к этой удавке. Поэтому жалости это не вызывает. Как есть. Це правда. Дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Альона Васильєва, білоруська опозиціонерка, політмігрантка і блогерка, була на прямому відеозв'язку. Спасибі.